Ольга Виноградова пересувається за допомогою візку близько 20 років. Потрапила у ДТП та травмувала шийні хребці. Курує в Миколаєві проєкти, спрямовані на усунення незручностей для людей з інвалідністю. Дуже часто стикаємося з тим, що є якісь помилки в правильній конструкції, і нам незручно цим користуватись. Воно не відповідає державним будівельним нормам. Ольга щепилася другою дозою вакцини в пункті на вулиці Шосейній, 128, на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3. Говорить, тут є досить зручний пандус, візок проїжджає у двері, і пацієнт може потрапити всередину без перешкод. На випадок проблем є кнопка виклику персоналу. Пандус тут взагалі нормативний, зручно, є недоліки у вигляді скоскої плитки, але взимку тут завжди розчищують сніг, тому це не критично, скажімо так. На першому поверсі окремий кабінет для вакцинації людей з інвалідністю. Тут обладнали вбиральню для пацієнтів, які пересуваються на візку. У нас цей кабінет, такий він десь рік ми, як ми його відремонтували. Сюди приходять пацієнти по направленню сімейного лікаря, отримують, якщо сьогодні ми робимо вакцинацію від COVID-19, робимо вакцинацію від COVID. Якщо необхідно призначити лікарем рутинні вакцинації, а це дифтерія, правець, коклюш, краснуха, то ми це також тут проводимо ці щеплення. Вулиця Нікольська, 4Б. Тут розміщений ще один пункт вакцинації. Біля входу також є кнопка виклику персоналу. Проте після натискання на кнопку нічого не відбувається. У нас згоріла кнопка, електрику знає, приходив, дивився, пішов купляти, чекаємо, як зроблять. Так, дзвінок вже, у нас дзвінок вже придбали, ми дзвінок. Так. Сьогодні поставимо, дзвінок лежить от придбаний. Пункт вакцинації тут тимчасово не працює через брак персоналу. Два лікарі, які робили щеплення, перебувають на лікарняних. На даний момент на протязі двох неділь щеплення в нас не проводяться, тому що недостатня кількість співробітників. Співробітники хворіють на коронавірусну інфекцію. Всі пацієнти, які бажають щепитися, направляються в міжміські пункти щеплення. Київська 3, це територія пологового будинку номер 3, та Шосейна 128. На шляху до пункту вакцинації, що на Адміральській 38, на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 5, Ольга стикається з перепоною. На вході поріг, який візок не проїде. Тисне на кнопку виклику медперсоналу. Ви самі заїдете? А ви хочете мене занести? Ні, я сама йду. Пункт вакцинації тут розміщений на другому поверсі. У заклада є пристрій для підйому візків сходами. Але для моделі електровізка, як у Ольги Виноградової, він не підходить. У цьому випадку медперсонал пропонує скористатися візком лікарні. Зробити пункт вакцинації на першому поверсі можливості не було, каже директорка закладу Маргарита Юрчук, так як приміщення орендоване. Для цього ми закупили підйомник, який піднімає коляску по сходах до другого поверха. У нас є своя коляска, якщо автоматична коляска не підходить до нашого підйомника. У нас є кнопка виклику дежурного, який відкриває, відчиняє ворота, відчиняє двері, визиває працівника, який користується цією коляскою та підйомником. Пункт вакцинації за адресою вулиця Адміральська, 6, що на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 4, Ользі довелося шукати близько 15 хвилин. Пандусу, кнопки виклику та вказівних знаків тут немає. А підкажіть, будь ласка, пункт вакцинації де у вас знаходиться? Третій етаж, кабінет 30. А людині з інвалідністю як до вас потрапити туди? Як потрапити? Ну, на візку. Ліфт працює, пожалуйста. У нас вход з Адміральської. Ліфт, пожалуйста. Викликати ліфт одразу не виходить. На дверях напис, що тут перерва. Технічна працівниця підтверджує цю інформацію. Ми, на жаль, чекаємо. Ліфт з 8 до 12, а потім з 2 до 3. Головна медична сестра Лідія Єрмолаєва говорить, потрапити до пункту вакцинації легко. Вся інформація є в реєстратурі. Я до реєстратури, ви зрозумієте мене як людину, я до неї не потраплю, якщо я не буду знати, куди мені зайти. У нас є для таких пацієнтів, у нас є вход з двора. Так я ж кажу, на центральному вході немає ніякої інформації, що у вас вход для мене з двору. Недоліки мають виправити до кінця 2021 року. У нас вже заплановано, це у нас в раз.
У нас уже заплановано. Це у нас у розробці і воно вже практично на 80%. Усі наші недоробки усунуті. Тільки залишилась установка на вулиці Кнопок. І там, де має під'їхати людина машиною. Паркування має бути намальовано. У нас це все за проєктом є. Крім пунктів вакцинації, люди з інвалідністю можуть звернутися до мобільної бригади, яка зробить щеплення на дому. Таких у Миколаєві 13. Проте за цих умов вони можуть зробити щеплення лише вакциною «Коронавак». Лише «Коронавак», бо він однодозний. Перевозити відкритий флакон, щоб вони вибирали собі «Файзер» чи «Модерну», не можна. При збовтуванні змінюється консистенція. Це заборонено. Тому люди маломобільні отримують, на жаль, лише «Коронавак». Вибирати вакцину вони не можуть. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.